Друзі, я хочу привітати усіх з святом Покрови, з святом захисника української нації, української держави. Я хочу передати привітання на перше і в першу чергу тим, хто зараз знаходиться на фронті, тим, хто зброю в руках захищає державність України. Багато людей можуть сказати, що ви там робите, ви там захищаєте Порошенка, ви там захищаєте ще щось. Ні, ці люди захищають державність України, і ми цим людям повинні. В той час, коли у нас є можливість робити те, що нам заманеться, ці люди виконують свій обов'язок. І це не їх вина, які в них командири, головнокомандуючі, стан зброї, стан матеріально-технічного забезпечення. Ці люди роблять свою справу. Ці люди багато нічого не кажуть, не розмовляють багато, вони роблять свою справу. Цим людям насамперед мої перші привітання і подяка за те, що ви робите. Я хочу привітати усіх, хто не забув про славетний шлях Української повстанської армії, організації українських націоналістів, тих, хто вважає, що є продовжувачем їх справи. Немає значення, в якій організації ви зараз знаходитеся в націоналістичній. Немає абсолютно ніякого значення. Якщо ви пам'ятаєте цей героїчний шлях, цей подвиг цих людей, якщо ви вважаєте себе продовжувачем їх справи, я вас вітаю і мої другі привітання йдуть до вас. В третю хвилю привітань я хочу включити всіх, хто ще не долучився, хто ще, може, не усвідомив важливість ідеї організації і дії, яка за цим повинна далі йти. Я бажаю вам займатися насамперед вивченням філософії, логіки, позбавлятися від будь-яких радянських наслідків окупації України за останніх дуже багато років. Я бажаю вам, щоб у вас відкрилися очі і щоб вам все стало дуже ясно, як Божий день, як то кажуть. Щоб ви побачили, що кожного разу знаходяться люди або групи людей, які використовують доброзичливість, наївність українців для того, щоб поработити знову країну, її ресурси, цілу націю. Задачею українських націоналістів завжди було здобуття української самостійної соборної держави. Ця задача, вона продовжує бути актуальною. Багато людей вважають, що задача виконана, що Україна в 91-му році здобула свою незалежність. І це була велика помилка, коли націоналісти, які навіть прибули з-за кордону, вирішили, що все є, все нормально, є державність. Є державність, немає своєї держави. Люди відчувають себе в своїй державі як квартиранти, яким якийсь володар цього будинку постійно піднімає ренту. Люди вибиваються з сил, людям не вистачає ані грошей, ані наснаги. Багато людей просто покидають цю країну, їдуть в найми до чужих панів, якщо можна це так назвати. І їх талант, головне багатство країни належить іншим. Багато людей буде сперечатися і казати, що у нас багатство, у нас чорнозем, у нас величезні багатства природні. Я хочу цим всім людям пояснити. Головне багатство України – це українці. Головне багатство України – це ті підлітки і діти, яких ви бачите навколо себе, які виростуть, і треба єдине про що думати, чи їх діяльність буде йти на користь держави України, чи їх діяльність та життя буде йти на користь комусь іншому. Це головне багатство.
Не станемо ми багатими лише за рахунок того, що по справедливості повинно бути відібрано у тих, хто обікрав націю, у олігархів та їх посіпак. Но за цей кошт ми багатими не станемо. Не станемо ми багатими за кошт того, що ми оголосимо землю державною і будемо її в рент якимсь іноземцям давати. Не станемо ми багатими за кошт того, що ми знову все заберемо і переділимо. Ми станемо багатими за кошт того, якщо кожен українець буде мати можливість бути вільною, свободною людиною, яка залишається в рамках закону. І закон мінімальний, абсолютно, майже нічого не обмежуючи, повинен захищати людей одне від одного і не заважати їм ставати багатими і заможніми. Саме з багатства і заможності пересічного українця буде розбудовано багато і заможню Україну. Багата і заможня Україна – це сучасна країна з сучасними методами демократії, де влада належить саме народу, де народ, натискаючи кнопку або торкаючись екрану, який щитує його відбиток пальця, зараховує його голос в прийнятті найважливіших рішень та законів. Саме таку Україну сучасні українські націоналісти зобов'язані створити для майбутніх поколінь. І немає ніякого виправдання тому, щоб це не зробити. Немає ніякого виправдання тому, щоб не бути до цього готовими, підготовленими, організованими і об'єднаними. Виправдань цьому немає. Все інше – це абсолютна маячня. Сьогодні, ви знаєте, що проходять оголошені раніше протести на Майдані. І подивившись буквально пару стрімів, я побачив те, що я і пророкував, відбудеться. Люди абсолютно не готові, люди абсолютно не організовані, немає ніякої навіть натяка на дисципліну, чого не скажеш про поліцейських, космонавтів, сексотів, всіх, хто там шниряє по натовпу, вичисляє активістів, і потім, коли ці активісти кудись відходять, вони їх просто фактично викрадають і везуть в невідомому напрямку. Нема підготовки, нема організації, знову все базується на якійсь ентузіазмі, якісь ленінських комуністичних суботників. Знову люди виходять в етер і починають, якщо у вас є якась свідомість, всі сюди, давайте всі сюди, піднімайте своїх знайомих, всі сюди, на стелу, на Майдан. І що далі? Де підрозділи у вас є спротиву? Де у вас підрозділи є розвідки, які можуть вичислити всіх сексотів, хто там ходить, хто там що робить? Ні, це лише окремі особистості можуть когось пізнати, вказати пальцем, сказати, ось я впізнав, я цього бачив там на якомусь минулому мітингу, чи ще що, у мене підозри, що це є якийсь мусорський перевдягнутий шпигун. Це вся організація, це весь розум. Ви справді вважаєте, що з таким підходом до справи ви отримуєте перемогу? Ні. Ви ніколи її не отримаєте. Ви загубите найкраще. Ви змарнуєте найкращий ресурс країни на ніщо. Кращих з кращих вб'ють. Наступних засадять буцегарню. Хтось встигне врятувати свою сім'ю та виїхати за кордон. Оце і вся боротьба. Я закликаю до розуму. Ми повинні бути розумніші за наших ворогів. Я думаю, що це є аксіомою, і доказувати її абсолютно не треба. Ми повинні бути краще вишколені, ніж наші вороги. В них величезний ресурс. В них державний, вкрадений у народу України ресурс, яким вони користуються і прикриваються своїми державними повноваженнями. В них також є додатковий тіньовий ресурс, коли олігархи та їх найближчі ставленики за допомогою самих натуральних підкупів, за допомогою грошей, набирають загони титушні, підкуповують, надають накази начальникам райвідділків, і вся ця машина досить могутня, досить розвинута за роки, в них все відпрацьовано, вона продовжує показувати і демонструвати свою ефективність. Протистояти цьому поки що нема чому. А віддати знову 20 молодих людей, їх життя з партії «Свобода»,
або з правого сектору, або з Ташбаївського руху, або тячівських повстанців. Будь-кого, будь-кого. Я вважаю, це навіть одне життя, це забагато плата за те, щоб їх поставити на місце. Нам треба готуватися до справжніх подій. Нам треба готуватися по всім фронтам. Політичному, громадянському і силовому. Організація, в якої нема зубів, нічого на території України не варта. Це не Південна Корея, де можна вийти з парасольками, і у прем'єр-міністра або якогось міністра буде достатньо честі, щоб піддати відставку. Навіть коли порівнюють з Вірменією, там у людини було достатньо честі зрозуміти, щоб запобігти кровопролиттю, треба подати відставку. Цієї честі у тих, хто на трупах Небесної Сотні прийшов до влади, її немає. Тому забувайте про парасольки, забувайте про свої вимоги, забувайте про своє бажання проконтролювати. Якщо вас цікавить, як ви можете проконтролювати корупційний уряд, вивчіть, будь ласка, історію так званого волонтерського десанту в Міністерстві оборони України. Де той десант сьогодні? Що з нього залишилось? Порядні пішли, їх звідти просто вижили. А ті, хто був непорядним, нафарбували довгі ресниці і кліпають їми вже на посадах народних депутатів або на якихось державних посадах. От і все. Ідея, організація, дія. Може, ви ще не зрозуміли ідею. Може, ви ще не долучилися до організації. Але ви вже можете діяти сьогодні. Всі чекають дій таємної екзек'юти. Без вашої допомоги таємна екзек'юта безсила. Без ваших очей, ваших вух, ваших записуючих девайсів таємна екзек'юта буде мати величезні перепони на своєму шляху виконання вироків Українського народного трибуналу. Кожний злочинець в Україні, займаючи державну посаду за ваші гроші, за ваші податки, і ті, хто думає, що він не сплачує податки, ви просто нічого не розумієте. Я вам пояснюю, що будь-що, що ви завозите в країну і сплачуєте мито, це є податок, різновид податку. Коли ви купляєте будь-що в магазині, ви сплачуєте податок. Коли ви заливаєте хоча б 1 літр палива в бак автівки, ви сплачуєте податок. За ці гроші ці люди вас гнітуть, грабують або захищають тих, хто вас грабує. Всі ці злочинці повинні відчувати на собі декілька пар очей. Очей рішучих, очей, в яких полум'я наших славних предків. Вони цього поки що не відчувають. Поки що процес лише почався. Ви повинні організувати спостереження. Ви повинні організувати систематичний облік усіх, хто належить до цієї когорти. Їх дуже багато. По нашим підрахункам, їх не менше 250 тисяч людей, які задіяні в злочинах проти української нації, які вважають, що вони біля корита, які вважають, що вони схопили Бога за бороду, і їм плювати на своїх співвітчизників. І ця непорядність не має ніякої національної ознаки. Там є всі представники будь-якого етносу. Наша задача встановити розвідку, встановити спостереження за цими людьми, щоб таємна екзек'юта, коли прийде час, могла працювати вільно, швидко і ефективно. Без допомоги народу, без допомоги тих, хто вважає за необхідно змінити країну на найкраще, цього зробити не може ані Конгрес, ані Народна прокуратура, Конституційно-кримінальна комісія, ані лише окремий орган у вигляді Українського народного трибуналу. Ці органи можуть лише виконувати те, що вже давно на часі. Ідея, яка на часі, її не зупинити. Но без підтримки широкої населення цього зробити не можна.
Ці люди будуть ризикувати своїм життям, свободою, здоров'ям заради вас, заради нас, заради нашої свободи. Но без вашої допомоги, без вашої участі це буде досить складно, якщо не сказати майже неможливо. У системи багато ресурсів, як людських, так і матеріальних. Ми повинні побудувати, розбудувати українську організацію національну, народну, яка може кинути виклик справжній цієї системи, не кинути парасолькою у сраку, думаючи, що це хтось подасть відставку від цього. Ні. А затягнути мотузок навколо шиї. От тоді вони зовсім по-іншому себе будуть поводити. Нам потрібна мобілізація в наші лави. Ви не обов'язково повинні отримати якесь військове звання і влитися в загон Української національної армії або Української повстанської армії за кордоном. Достатньо вашої співпраці по спостереженню, по збору інформації, по збиранню каталогу всіх цих злочинців, по районам, по обласним центрам, не тільки Київ, де завгодно, щоб ми всіх знали в обличчя, щоб ми всіх знали дату народження, прізвище, на чому вони їздять, де вони мешкають. Це все треба знати. Чому? Щоб не було такого, як сьогодні, коли ми чуємо зойки в прямому етері, будь ласка, приїдьте, підтримайте, тут наших всіх заарештовують. Тобто ми знову ні до чого, як завжди, не готові. Ми тільки пішли помахати, покричати, і нас зараз як телят розтягують в різні приміщення, де нас будуть забивати одне за одним. Розумієте? Щоб цього не було, нам треба бути готовими. Нам треба підготувати датабазу злочинців, нам треба підготувати загони, які будуть підтримувати будь-що, коли це буде треба. Нам треба створити парамілітарну організацію, яка візьме на себе роль гарантора стабільності в державі, якщо настане будь-яка знову політична або економічна криза. Нам треба це все підготувати. Ніхто за нас це не зробить. І очікувати, що якась купка конгресменів та якісь відчайдухи за вас це зроблять, а ви будете жувати попкорн і дивитися черговий бразильський серіал, так не вийде. Закінчиться все це тим, що ви і дивитися нічого не зможете, бо у вас не буде грошей, щоб заплатити за електричество і зарядити свій девайс або включити свій телевізор. Ви дійдете і до цього. Не сидіть, не займайтеся маячнею. Готуйтеся. Організовуйтеся. Вам не треба ніяких вказівок зверху. Кожний з вас здатний зробити або невеличку групу однодумців, або навіть бути одиночкою. Одиночкою, який вміє, якщо треба, за кимось спостерігати. Якщо треба, то і добу, або дві, або три. Який вміє зібрати, систематизувати інформацію і передати її. Будь ласка, сторінка Фейсбука, закордонні частини УПА. В системі меседжів ви можете передавати будь-яку інформацію. Вона збирається, вона систематизується. Ми робимо великий каталог злочинців, яких потім повинно очікувати справедливе покарання, логічна розв'язка їх діяльності. Інакше, якщо ви до цього не дійдете за допомогою людей, які, може, знають краще, як системно боротися, якщо ви до цього не дійдете, нації не буде, народу не буде. Буде просто населення України, так зване населення України, перепис котрого вже декілька років не проводиться, щоб приховати ці жахливі цифри, ці руйнації, справжньої руйнації держави. Дякую за увагу. Ще раз поздравляю вас з святом захисника України. Я сподіваюся, що ви в собі, незважаючи на вашу стать, на ваш вік, знайдете гени, кров захисника справжнього України і станете на шлях перемоги. Дякую за увагу.